партії відкритих даних номер 835 від 21 жовтня 2016 року передбачено, що органи місцевого самоврядування зобов'язані, зокрема, оприлюднювати такі набори даних. Перелік незадіяних земельних ділянок і майнових об'єктів або приміщень комунальної форми власності, які можуть бути передані в користування. Фінансова звітність суб'єктів господарювання комунальної власності. Реєстр боргових зобов'язань об'єктів господарювання комунальної власності. Відомості щодо комплексних схем розміщення тимчасових споруд для провадження підприємницької діяльності. Перелік розповсюджувачів реклами, що отримали дозвіл на розміщення зовнішньої реклами. Інформація про окремі засоби. Перелік земельних ділянок, що пропонуються для здійснення забудови. Перелік укладених договорів. В зв'язку з цим прошу в місячний термін забезпечити виконання закону України та оприлюднити зазначені дані з подальшим їх оновленням на порталі Data.gov.ua. Від себе доповнюю, міська рада пробує сегментарно робити якісь спроби до оприлюднення тих даних, це дійсно правда, але все-таки є державний портал, де це все має бути зібрано і доступне в доступній формі для всіх нас, журналістів в тому числі. Прошу підтримати, дякую.